Усім привіт! Сьогодні консервую ось такі гарні помідори шматочками із желатином. І не могла не поділитись з вами рецептом. Ось так вони будуть виглядати уже в готовому вигляді. Дуже смачні помідори і самі, і желе. З такої баночки з'їдаються усе до останньої краплі. З однієї порції вийде 10 півлітрових банок. Давайте готувати разом. Адже це так смачно! Помідори бажано, щоб були не перестигші, тверденькі, ось такі. Беру різні сорти, рожеві, жовті, червоні. Це буде тільки ще смачніше. Ще потрібна цибуля. 2 великі цибулини або ж 3 середні. Порізала їх таким чином. Додаю нарізану зелень. У мене це петрушка. Так буде смачніше. Усе змішаю разом. Банки півлітрові. Стерилізувати їх не потрібно. В кожну додаю по 1 столовій ложці суміші цибулі із петрушкою. Після цього по 1 лавровому листу невеликого розміру. Також по 1/4 чайної ложки чорного перця горошком. Я його не рахую, тому 1/4 чайної ложки. Далі, якщо помідори невеликого розміру, розрізаю їх на 2 частини. Можна різати довільно. Звісно ж, плодоніжку видаляю. Якщо помідори великі, тоді на 4 частини їх розрізаю. І чергую з помідорами жовтого кольору. Майбутня консервація має бути не тільки смачна, а ще й красива. Максимально щільно вкладаю помідори, для того, щоб потім банки не були напівпусті. Так заповнила 10 півлітрових банок. Потрібен желатин. У мене швидкорозчинний 5 столових ложок. Відміряю. Це 2 пакетика по 25 грам. Заливаю 100 мл холодної води, але вода повинна бути обов'язково кипячена. І залишу, щоб желатин набух. Тепер далі. Тут у мене 1 літр 400 мл води. Додаю 2 столових ложки солі без верху і 4 столових ложки цукру. Усієї разом води вийде 1,5 літри на 10 півлітрових банок. Далі 200 мл оцету 6% яблучного, натурального. З ним буде смачніше. Якщо 9%, тоді 100 мл буде достатньо. Коли маринад тільки закипів, одразу його знімаю з вогню і додаю набухший желатин. Коли желатин розчинився, заливаю помідори. Заливаю так, щоб маринад практично покрив помідори. Накриваю кришками і стерилізую. На дно каструлі рушник, вода в каструлі тепла, по плечики банок. З моменту закипання півлітрові банки це 10-12 хвилин, більше не потрібно. Кришками донизу перевертати такі банки не потрібно. Максимум це їх просто збовтати, перевернути кілька разів і залишити до повного остигання. Ну погляньте, як же смачно вони виглядають. Усім смачно їсти та бути здоровими. Ну а я з вами на цьому прощаюсь. Усім пока і до нових цікавих відео.